Канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, кілька країн, включно з Україною, зараз обговорюють на рівні радників з питань безпеки, яку форму може прийняти щось, що призведе до мирного процесу. Про це він заявив в інтерв'ю газеті «Мärkische Allgemeine Zeitung». Він також зазначив, що ініціативи щодо посередництва були завжди, нагадавши, що одразу після початку повномасштабного вторгнення Росія та Україна вели переговори безпосередньо між собою, однак тоді вони, очевидно, провалилися, оскільки країна-агресорка використала їх, цей переговорний трек, лише як привід для того, щоб перекинути свої війська на схід для великого наступу. Шольц додав, що після того, як світ побачив воєнні злочини російських окупантів на Київщині, зокрема масові вбивства в Бучі та Ірпені, це позбавило переговори будь-якого підґрунтя. Також, за словами канцлера Німеччини, через деякий час відбулося обговорення зернової угоди, переговори про безпеку на Запорізькій АЕС, обмін полоненими. Але дозвольте мені чітко заявити, каже Шольц, мир можливий у будь-який час. Путін просто повинен припинити свою варварську війну і вивести свої війська. Наголосив Шольц, безапеляційно, зрозуміло, логічно. І додати нічого, умова ця очевидна. Також Шольц сказав, чи дасть він нам Тауруси. І тут, звісно, такої вже конкретники очевидності від нього дочекатися ми не можемо. Я рахувала дні, скільки днів пройшло з моменту, поки Шольц не говорив, чому він не дає Тауруси. Ви знаєте, днів 10 цього разу тримався. Я вже турбувалася, думаю, більше тижня пройшло, а словосполучення Шольц і Таурус не лунає в нашому ефірі і не лунає від нього. Значить, Шольц про надання Україні ракет Таурус в інтерв'ю тій самій німецькій газеті «Зробимо», каже, все можливе, щоб запобігти війні між Росією і НАТО. Канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що виступає проти. І тут нічого не змінилося. Надання Україні ракет Таурус, оскільки дуже він турбується. Цього разу причина наступна. Щоб не почалася війна між Росією та НАТО, щоб не відбулося пряме зіткнення. Цитую Шольца. Як глава уряду я маю виконувати свої обов'язки в питаннях війни та миру, коли йдеться про безпеку в Європі. І це стосується також питання Таурус. І сюди їх приплів. Ну, та бачите. Поряд з сильною підтримкою України для мене залишається важливим одне, каже Шольц. Ми зробимо все можливе, щоб запобігти ескалації війни, іншими словами, війни між Росією і НАТО. Також, що він вкладає у поняття ескалація? Так хай не переживає. Путін же каже, я не збираюсь воювати з НАТО, і це нема ніяких Таурусів у нас. А Путін вже цією погрозою, шантажем, що ні, очевидно, анонсує, що так. Ну, але Шольц думає, що саме Тауруси можуть мотивувати диктатора російського, який починає і розв'язує всі війни, не керуючись ніякими логічними, чи подієвими, чи реалістичними мотивами. Він просто керується своєю хворою маразматичною імперською уявою. Це розуміють всі. А Шольц думає, Тауруси цьому завадити. Ні, Тауруси якраз би дозволили розгатити Кримський міст і зупинити Путіна якомога швидше. Але в Шольца опасіння. Він додає, що його країна також не буде посилати своїх солдатів в Україну, а з кожною поставкою зброї буде ретельно зважувати, що вона означає в цьому контексті. Водночас Шольц підкреслив, що Німеччина підтримує Україну зброєю і боєприпасами більше за будь-яку іншу країну Європи. Це так, ми вдячні. Витрачає на це понад 28 мільярдів євро. І ми будемо продовжувати це робити, запевняє Шольц, стільки, скільки буде потрібно. Таким чином ми показуємо Путіну, що він не повинен сподіватися просто пересидіти, поки всі інші не послаблять свою підтримку, сказав Шольц. Ну, такий вектор нам подобається. Звісно, подобається, тому що ми розуміємо, що якраз і розраховує недофедерація російська терористична на те, що зменшиться підтримка наша зі сторони західних партнерів, про те, що будуть далі затягуватися виділення траншів, зокрема від Сполучених Штатів Америки, але ні, це не так. Окрім того, ми нагадаємо, що зараз продовжується тиск і різні розмови з Макроном Еммануелем, котрий є президентом Франції, про те, щоб він не відправляв свої війська на територію України, тому що Макрон не припиняє анонсувати ось такі можливі військові місії в різних на те форматах. Ле Фігаро буквально днями писало про 5 сценаріїв, відповідно до яких Макрон може залучити свої війська. Так от, обробляють Макрона з усібіч, обробляють його не лише Шольц, очевидно, який, за даними Bloomberg, перелякався цих заяв. Напередодні в своїй публікації видання Bloomberg повідомило нам, що Еммануель Макрон буквально розлютив Вашингтон та Берлін, тому що занепокоїлися там. Тепер ми бачимо, чому все бояться цієї якоїсь ескалації, все бояться ще якихось дій зі сторони Путіна, який
Нагадаю, що, правда, тут побоювання, очевидно, не безпідставні, володіє і ядерним чемоданчиком, але от Макрон цього, очевидно, не надто боїться, як представник і президент країни, яка теж має ядерну зброю. Ну, бояться щось інші, непокояться. Держдеп зізнався, що Сполучені Штати, так би мовити, обробляють, говорять з Макроном щодо його ідеї відправити Україні війська. З президентом Франції, кажуть, плідно працюють. Але так не виглядає Макрон ні зі своєї риторики, ні з вигляду, що він ладен, аби його оброблювали. У Державному департаменті США майже зробили щиросердне зізнання про те, що намагаються переконати лідера Франції Еммануеля Макрона не розглядати ідею відправки західних військ до України. Так прокоментував цю тему представник Держдепу Меттью Міллер із акцентом, що Вашингтон теж не збирається відправляти свій інтернаціональний легіон Києву. І що з Макроном буцімто плідно працюють в цьому в зв'язку з українським питанням. Конкретних деталей не надає, але ось так коментує і наголошує Меттью Міллер, що Макрон є союзником США беззаперечно, але вони не відправлятимуть війська до України.